Згоріло десь лісу у нас, виходить, десь гектарів, напевно, зо 3-4 молодих насаджень лісу. Згоріло десь гектарів 5-6 і долини. Ну, всі долини вигоріли, там ну, все ж весна, ж, розумієте, це ж і тварини, і пташки, це все ж воно ж саме розмножається, саме сидить. І це все повигорало у нас повністю по камінням. Ми всім селом тушили, двома, бо ще й не те, що ці сусідні. Була б ця машина, було б на очах би не перекинувся, бо перервали б полюбенно. Житель села Охрімівці Михайло Штанько згадує останню масштабну пожежу у селі. Каже, створення нової пожежної охорони для села – необхідність. Ми від району знаходимося від пожежної ближче частини, десь 12 кілометрів, десь 13. Вони не встигають, поки доїхали до Звінькове, тут вже все, тут вже така, все з цим селом біжимо. Тушимо. За кермом Юрій Данилюк понад 20 років. Каже, раніше працював на екскаваторі і на тракторі. Тому на пожежній машині їздити для нього не складно. Я сів за кермо. Мені вперед сам потрібно включити масу з акумулятором. Далі я включаю запалювання і на стартер. Пожежна машина заводиться. Далі я включаю прибор, де розташовані освітлювальні прибори. Сигналізації. Які світові показники, так? Далі я включаю звукову сигналізацію, передачу і поїхав. У нас на чергуванні дві людини, я і ще напарник. Ми приходимо на 8 годин на роботу і до 5 годин у нас чергування. Але ми живемо тут недалеко, в разі чого з центрального посту Віньковецької пожежної частини ДСНС нам надходить дзвінок. Ми приходимо сюди, заводимо автомобіль, передягаємося в бойовий одяг і їдемо на виклик. З водою для гасіння пожеж, говорить водій, у селі проблем немає. В нашій кімнаті відпочинку – карта нашого місця обслуговування, які села ми маємо обслуговувати. І там на тій карті позначено водойоми пожежні, до яких ми можемо під'їхати і заправити безпосередньо з ставка воду. Ще в нас є також там позначки місць, де розташовані башні водонапорні, і на яких є також гідранти під пожежну машину. Окрім працівників місцевої пожежної охорони, створили команду добровольців, котрі у разі виникнення масштабної пожежі долучаються до її ліквідації. Михайло Штанько та житель сусіднього села Олександр Штангель – одні із них. Ситуацій багато таких появляється, що пожежники віньковецькі наші, найближчі, фізично не встигають просто. І так, якби, як при такій можливості, теж добровольцями стаємо, стараємося. Осіб у нас 8 добровольців, які відізвалися. У Віньковецькій громаді 13 старостинських округів і 32 населених пункти, розповідає віньковецький селищний голова Володимир Лужняк. У довоєнний час, у 21-му році, у нас була якась така весна, що ми практично, навіть враховуючи цих дві наших місцевих пожежних охорони разом з ДСНСниками, ми не встигали своєчасно реагувати, гасити ті польові пожежі. І ми десь тоді прийняли рішення, що є необхідність створення ще однієї місцевої пожежної команди. Пожежно-рятувальний підрозділ місцевої пожежної охорони села Охрімівці обслуговує 6 сіл Віньковецької громади. Саме ці населені пункти були найменш, скажімо так, захищені від загрози виникнення надзвичайної ситуації. І тому вже з початку воєнного стану ми, скажімо так, віднайшли можливості і вирішили відповідно відремонтувати приміщення і запустити місцеву пожежну команду в селі Охрімівці. За словами Володимира Лужняка, за 2 тижні роботи місцевої пожежної охорони у селі Охрімівці не було зафіксовано жодних надзвичайних ситуацій. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.